Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас, а також слухачі українського радіо Пульс. Мене звуть Максим Бондарєв. Це проект «Тема дня». Працюємо в прямому ефірі 050-210-08-98. Долучайтесь до нашої розмови і ви. Сурдопереклад сьогоднішнього ефіру здійснює Наталія Маленка. Сьогодні на окупованих територіях Донбасу синхронно з Російською Федерацією провели військовий парад до Дня Перемоги. Зазвичай його проводять 9 травня, однак через коронавірус дату змінили. Цікаво, що влада самопроголошених республік сьогодні скасувала всі карантинні обмеження, хоча раніше через них не відкривала КПВВ на лінії зіткнення. І через це людям, які прямували до окупованих міст, потрібно було ночувати поблизу блокпостів бойовиків обабіч дороги, про що повідомляли мої колеги в своїх сюжетах. Сьогодні будемо говорити про те, що проведенням військового параду бойовики хотіли показати, а також поговоримо, чому їм вигідно використовувати радянські наративи у своїй діяльності. Тему обговоримо разом з Дмитром Снігирьовим, співголовою громадської ініціативи «Права справа», а також Костянтином Ільченко, екс-керівником військово-цивільної адміністрації міста Золоте, ветераном війни на Донбасі, і Романом Куликом, співробітником Українського інституту національної пам'яті. Приєднуйтесь до розмови ви 050-210-08-98. Дзвоніть нас у студію, ставте запитання своїм гостям або просто діліться своїми думками. Про те, як пройшов парад, поговоримо з Дмитром Снігирьовим, співголовою громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Дмитре, ви в коментарі видання UA.Info сказали, що окупанти мають намір використати парад для перекидання військової техніки. Розкажіть, будь ласка, які підстави у вас так думати? Ну, власне, це стала практика бойовиків самопроголошених республік ЛНР і ДНР. Напередодні проведення параду 20-го числа в Луганську була зафіксована колона важкої бронетехніки, зокрема танки Т-64. 22-го числа цю інформацію я оприлюднив, власне, і в засобах масової інформації, відповідно, по телебаченню. 23-го місія ОБСЄ дала підтвердження цієї інформації, заявивши про те, що на території Луганського Литовища наразі зосереджена 31 одиниця важкої бронетехніки, зокрема танки Т-64 і Т-72. Крім цього, відбувається накопичення важкої бронетехніки і ствольної артилерії, забороненої мінськими домовленостями, на території так званих лутугінських таборів. Себто йдеться про те, що фактично, використовуючи підготовку параду і проведення самого параду, відбуваються батальйонно-тактичні навчання в місцях, скажімо так, які абсолютно не пов'язані з проведенням параду, власне, 24 числа. Більше того, легендою навчання є якраз контрнаступ підрозділів 2-го армійського корпусу ЛНР. Тому відповідно стало питання, яким чином накопичення, скажімо так, ЗРК «Стріла-10» чи систем залпового вогню «Град» поблизу Красного Луча, «Хрустальний» наразі, чи то поблизу так званих лутугінських таборів, мають відношення до проведення, власне, параду безпосередньо в Луганську. Крім того, нами було зафіксовано накопичення важкої бронетехніки в місцях її постійної дислокації, мається на увазі це фабрика «Лутрі» і, відповідно, завод «Маршал». Я нагадаю, це безпосередня близькість, власне, до лінії військового протистояння, мається на увазі станиця Луганська. Оця вся сукупність даних і дозволила говорити про те, що наразі в Луганську під виглядом підготовки параду і проведення параду відбувається передислокація важкої бронетехніки окремих підрозділів 2-го армійського корпусу безпосередньо до лінії розмежування. Дмитре, скажіть, будь ласка, у параді задіяно 104 одиниці військової техніки та 16 одиниць історичної, повідомляють окупаційні ЗМІ. Чи можемо ми, дивлячись на парад, говорити про бойовий склад і оснащення противника, чи все ж таки парад – це така собі святкова декорація? Ви знаєте, тут справа в тім, що ніхто не звертає уваги на те, що вперше, саме в 2020 році, під час параду були продемонстровані безпілотні літальні апарати, які є на озброєнні так званого 2-го армійського корпусу ЛНР. І головне, була продемонстрована спецтехніка
Себто спецпідрозділів власне народної міліції, зокрема броньований «Хаммер». Звідки він взявся в Луганську, для мене це велика загадка. Але менше з тим, це не тільки політична, а скільки військова демонстрація саме можливості так званого другого і першого армійських корпусів. 104 одиниці військової бронетехніки – це доволі велика кількість, якщо порівняти навіть проведення парадів військових до Дня Незалежності, власне, в Києві. Ну, кількість їх не співрозмірна. Тут йдеться про те, що намагалися, скажімо так, таким чином продемонструвати чи то натиснути на Україну, використовуючи парад от в якості ще одного важелю військово-політичного тиску. І тут варто зазначити відсутність реакції з боку місії ОБСЄ, яка би мала заявити, що наявність такої кількості техніки, забороненої мінськими домовленостями, поза межами її постійного зберігання і відповідно, скажімо так, безпосередньо в місті Луганську, протирічить мінським домовленостям. Утім, місія ОБСЄ, яка води в рота набрала і абсолютно робить вигляд, що все проходить в рамках начебто підготовки парадів. Це неправильно. І тут варто, скажімо, цю ситуацію використовувати вже українським дипломатам. І вимагати, власне, від місії ОБСЄ пояснень, чому ніхто не реагує на сукупчення такої кількості бронетехніки в місцях, не передбачених мінськими домовленостями. Пане Дмитре, на сайті так званої ДНР вчора був розміщений анонс щодо проведення військового параду відповідно до наказу так званого голови ДНР Дениса Пушиліна припиняється дія обмежувальних заходів на території самопроголошеної республіки з 5 до 23 години сьогоднішнього дня. Переглядаючи фото сьогоднішнього параду в республіці самопроголошеній, ми не побачили, що люди дотримуються ні маскового режиму, ні соціальної дистанції, от коли вони, власне, дивились на переміщення цієї військової техніки. Хоча декілька тижнів тому бойовики заявляли про невідкриття КПВВ з їх боку саме через епідемію COVID-19, яка є. На ваш погляд, чому заяви і дії ватажків, вони от так от суперечать одне одному? Ну, давайте подивимося на статистику захворювання. Власне, на території так званої ДНР наразі зареєстровано приблизно 1074 випадки захворювання на COVID-19. Для порівняння, на території контрольованої ЗСУ, мається на увазі Донецької області, це приблизно 370 захворювань. Тому дані не співрозмірні. Що стосується власне проведення параду, то тут можна сказати, що ватажки самопроголошених республік поставили під загрозу власне цивільне населення, мешканців окупованих територій. Бо аналогічна ситуація з коронавірусом, власне, і на території окупованих районів Луганської області, де зареєстровано 474 випадки захворювання на коронавірус. Тобто на тлі от цих от цифр проведення параду свідчить про те, що, власне, в першу чергу Російська Федерація свідомо йде на загострення епідеміологічної ситуації. І, власне, після проведення параду вони будуть вимагати від України відкриття КПВВ. Таким чином, скажімо так, вже Україна, тобто підконтрольні території ЗСУ, опиняться перед загрозою поширення коронавірусу. Оце дуже небезпечно. І тут знов-таки українській стороні треба жорстко реагувати на ці випадки. Почули вас, пане Дмитре. Дякуємо за те, що приєдналися до нашого ефіру. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. 050-210-98 номер нашої студії. Долучайтесь до цієї розмови і ви. Спільнота «Інформнапалм», яка відкриває і викриває діяльність бойовиків так званої ЛДНР з приводу сьогоднішнього параду, написала на своєму сайті. І одразу в око кидається величезний банер з написом «Наш вибір», хоча навряд ті діти, що були виведені на репетицію цього параду, добровільно обирали для себе такий вибір. Замість проведення часу на літніх канікулах, дітей, які стали заручниками окупаційної влади, шкода найбільше. Бо у них вкрали не тільки дитинство, але й щодня наражають їх на небезпеку, поки вирує пандемія, виводять їх на масштабні масові заходи, змушують крокувати тісними парадними коробками. При цьому медичні маски скоріше підкреслюють апофеоз абсурду ситуації, ніж дають відчуття захищеності. І така імпровізована Північна Корея будується Росією не десь там далеко, а прямо в центрі Європи на захоплених східних та південних територіях України. Зараз, власне, бачите, як діти сьогодні марширували окупованим містом.
беручи участь у так званому параді до Дня Перемоги. Чому, попри гуманітарні проблеми, окупаційна влада проводить військовий парад, поговоримо з Костянтином Ільченко, екс-керівником військово-цивільної адміністрації міста Золотого. Пане Костянтине, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Костянтине, на минулому тижні в наших ефірах ми обговорювали проблеми шахтарів на окупованих територіях. Вони виступали, аби їм виплатили заробітну плату. Там існують борги по заробітній платі. І Георгій Тука, теж екс-керівник Луганської облдержадміністрації, він розповідав, що і залізничники готові підключитись до того, аби їм виплатили зарплату. Ну і от попри все це, ми бачимо зараз, що окупаційна влада, вона проводить оцей військовий парад, і на його проведення, очевидно, витрачаються якісь кошти. Виникає питання, навіщо їм парад, якщо існують інші проблеми? Ну, по-перше, я хотів би зазначити, що по-іншому і не може бути в тій ситуації, бо ці терористичні організації під назвою ЛНР і ДНР, вони є провідниками окупаційної політики Росії тут в Україні. Але ж це, якщо подивитись так от зверху. На мій погляд, тут причина є дуже така глибока. І цей парад є інструментом залякування України і суспільства. І це така, знаєте, агонія, бо в умовах, коли вже Росію не сприймають в світ державу там другорядну, і навіть йдуть перемовини з стоїть, не звертають увагу, то це парадиці, це є меседж для української влади. Бо українська влада, на жаль, 14-го року вона підтанцьовувала окупаційним військам, тобто Росії. І от такі залякування, вони для суспільства, тобто зараз по рецепту чи по плану Росії українська влада повинна нести в суспільстві такі пораженчі настрої, капіталіційні настрої, що от Росія, її потрібно боятися. Так робив Порошенко всі ці 5-6 років, і ми це бачили. Але ж всі люди, які здраво мислять, вони розуміють, що за підтримки англійських оцих держав шанси. Я вважаю, що дуже скоро, навіть десь в 21-му році, ми побачимо, як оці окупаційні влади будуть просто зникати із Криму і з Донбасу. Тому не треба. Пане Костянтине, тут зараз зрозуміла ваша думка. До нашого ефіру просто приєднується Роман Кулик, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Його коментар також хочемо почути. Залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. Зараз повернемось до нашої з вами розмови. Пане Романе, доброго вечора. Доброго вечора вам. Пане Романе, окупаційна влада синхронно з Російською Федерацією провела ось цей військовий парад до Дня Перемоги. На ваш погляд, навіщо він їм був потрібен? Ну, військовий парад Путіна з Російської Федерації вона зараз використовує лише з однією метою, як на мою думку. Перше, це зібрати всіх своїх союзників, які в неї ще залишились, зібрати, показати, що Росія ще є якимось нібито авторитетом у світі, хоча це далеко вже не так. І друге, це показати власному населенню, що культ перемоги, який вони культивували останні кілька десятків років, який піднесений взагалі на щит як основа російської імперської ідеології, що цей культ перемоги досі є, досі культивується, визнається і креститься державною владою. Але потім, оскільки лідерів навіть пострадянського простору, я вже не кажу там лідерів Європейського Союзу чи інших країн, прибуло, то вже очевидно, що Росію зараз вона не є якимось активним гравцем, як би це хотілося того Путіна. Причому, що наскільки цинічно виглядає проведення цього параду з врахуванням того, що в Росії вже більше 600 тисяч виявлених випадків коронавірусної інфекції, лише за останню добу більше 7 тисяч зафіксованих випадків. І тому на фоні такої складної епідеміологічної ситуації збирати проводити парад для того, щоб показати населенню, провести пропагандистський захід,
це, як на мене, абсолютно безвідповідальна, і це просто якась недожерстка поведінка. Ну, але для Путіна, вочевидь, це надзвичайно важливо показати міць російської армії, вивести там 14 тисяч людей на Червону площу, і заодно паралельно провести ці паради і в сателітних утвореннях, які вони контролюють, як то Крим, як то територія ОРДЛО, так званих. Скажіть, будь ласка, пане Романе, окупаційні ЗМІ, зокрема так звана ГТРК та ЛНР, ГТРК і ЛНР, вона випустила сьогодні новину, в якій пише, цитую, «Київ намагається витіснити зі свідомості народу значення перемоги в Великій Вітчизняній ідеології українських націоналістів. Сьогодні в Україні, між іншим, в Україні сьогодні провели щоденне вшанування загиблих захисників України, а 22 червня був День скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. В Україні і на тимчасово окупованих територіях Донбасу різне сприйняття свята перемоги. От, на ваш погляд, чому бойовикам так званої ЛДНР вигідніше використовувати наратив про перемогу як свято національного тріумфу? От вони, власне, так його називають. Ну, тому що для них це взагалі є такий наріжний камінь цієї ідеологічного майданчика, на основі якого вони вибудовували взагалі причину для того, щоб відділитися від України, для того, щоб стати, запросити до себе російські окупаційні контингенти і взагалі провадити нібито якусь там самостійну політику в цих квазі-республіках. І очевидно, що для них якраз питання в лапках великої перемоги, для них це ключовий меседж в комунікації з населенням, щоб показати свою відмінність від України, від решти України, і для того, щоб побудувати якесь таке штучне, загострене протистояння з рештою українського народу, для того, щоб мобілізувати якомога більше місцевих мешканців і до війська, і їхнього так званого до окупаційного контингенту Російської Федерації, і для того, щоб показати їхню відмінність і взагалі підтвердити той постулат, на основі якого і взагалі виникли ці квазі сепаратистські утворення. Тому для них надзвичайно важливо показати, що от нарешті територію України якісь є страшні нацисти, які відкидають взагалі все про Другу світову війну, там моляться Гітлеру і так далі, всі ці бійки. Ми це вже неодноразово проходили, звісно, це все не так, як вони змальовують. І навіть на рівні державної влади останнє 22 червня показало, що ще залишаються ці рудименти радянських міфів у вигляді Дня скорботи і пам'яті. Як на мене, позиція інституту, що ми маємо приходити на формулу 8-9 травня. 8 травня ми згадуємо усіх жертв Другої світової війни, і 9 травня, відповідно, у день увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. А в цілому формула така, що це була боротьба між двома тоталітарними режимами, в результаті яких жертвами стало надзвичайно багато українців, і ми маємо пам'ятати усіх українців, які воювали в Другій світовій проти нацизму. От і все. Почули вас, пане Романе, дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Роман Кулик, співробітник Українського інституту національної пам'яті, був з нами на зв'язку. Пане Костянтине, от послухали пана Романа, на ваш погляд, чому все ж таки окупаційні владі використовувати ось ці радянські наративи щодо Дня перемоги вигідніше, ніж нинішні сучасні українські? Ну, по-перше, вони є послідовниками взагалі і ідеї монополізації цього свята з боку Росії. І сама тема, вона експлуатується дуже давно, і з приводу того, зменшення ролі інших націй в цій війні. Тобто, знову маніпуляція. І це, ну, такий актив Росії в цій гібридній війні, вони його використовують. Ну, а ці республіки терористичні, вони служать у цьому російському режимі. Будь ласка, пане Костянтину, от провели парад в окупованому Луганську та Донецьку. Чи можна думати про те, що окупаційна влада таким чином вона розраховує на лояльність Російської Федерації? Ну, адміністрація окупаційна, вона взагалі розраховує на лояльність, бо всі ті, хто зараз співпрацює з російськими військами, вони отримують зарплату, у них є якісь там перспективи, хтось може просто виїхати з Донбасу в Росію жити після там якоїсь каденції. От. І мова взагалі тут не про них. Ми повинні зараз говорити про тих українців, які там залишились. І вони як заручники там знаходяться. І з кожним роком цієї окупації здебільшого людей, навіть і ті, які ходили на референдум,
вже вони мріють про Україну, бо вони наїлися всього. А це картинка. Це картинка для СМІ, це картинка для самих себе, бо це ж потрібно якось утверждатися і, ну, думати про те, що вони праві, вони щось роблять, якісь добрі справи. От. Насправді це все маячня. Я вже не буду повторюватись, я вже казав, для чого вони все це роблять. Але Україна йде своїм шляхом і не звертає на це увагу. І правильно ми робимо. Одночасно з парадом на окупованих територіях Донбасу агітують голосувати за поправки у Конституцію Російської Федерації. Навіть планують рейсові автобуси пустити на Росію у день голосування. На ваш погляд, наскільки вірогідно, що Російська Федерація все-таки включить окуповані території Донбасу до свого складу, прикриваючись, наприклад, однаковими цінностями, референдумами, російськими паспортами або чимось ще? Я в це не вірю. Не вірю тому, що є аналітика, є, ну, так би мовити, думки експертів. І все це, от, на мій погляд, це все воно відноситься до, ну, бажання чимось або здивувати нас, або перелякати. Як пам'ятаєте, там була історія з паспортами російськими, як видавали, да? От, і щось воно все зачахло. Зараз перед Путіним світ поставив умову. Два питання. Або ти сам виходиш від тіля, або тебе від тіля виведуть. І ми бачимо, як зараз, ну, ми ж розуміємо, що зараз йде, якщо правду казати, да, зараз змінюється зовнішня керованість нашої країни. Да? Тобто десятиріччя, майже сторіччя ми були під Росією, але зараз Росія витісняється, слава Богу, і ми постихеньку переходимо в євроатлантичну цивілізацію. І ми бачимо поведінку Америки, ми бачимо поведінку Канади, ми бачимо поведінку Великобританії, і все це каже за те, що все, шансів нема у Путіна, у Росії щось тут робити. Тому все це, ну, я ще кажу, що отакі меседжі, вони дуже гарно грали з 14 по там 19 рік, коли от нас лякали, що от якщо ми не будемо себе там правильно вести, будемо відстоювати свої права якісь, то Путін на нас знову нападе і піде по повномасштабний наступ. Ні, цього вже не буде. Повномасштабний наступ Росія просто не переживе економічно і фінансово. Все, крапка. Просто ми зараз не є іграками цього процесу в геополітичному сенсі. За нас грають, але ж ми допомагаємо просто своєю згодою на те, що за нас грають і самі вирішують питання з цим агресором. Я вірю в те, що дуже скоро все закінчиться. Пане Костянтине, ви трохи раніше сказали, що потрібно зараз думати про тих українців, які залишаються на тимчасово окупованих територіях і не вірять в ідеали ось цієї окупаційної влади. Розкажіть нам, будь ласка, ви також, між іншим, переселенець. Що знаєте зараз про тих людей, які живуть у вашому населеному пункті на тимчасово окупованій території? Власне, які вони погляди мають, та в що вірять і в чого хочуть? Ну, погляди дійсно там різні, але ж треба розуміти, що більшість людей, яка там залишилась, да, от і мої там близькі інші, вони залишились не тому, що вони там чекають Путіна, а тому, що такі обставини. Більш того, оцей дуже, ну, такий, мені соромно за це казати, але такий злобний прийом тут у Києві в 14-му році людей з Донецька і з Луганська, які приїхали, майже нічого собі не мали, а нас навіть і в такси не саджали, і висаджували, бо ми з Донбасу, то от таке ставлення до нас, воно знов таки тих, хто приїхав, ті, хто люблять Україну і приїхали на неокуповану частину, більшість знов таки була вимушена повернутися назад, бо ми тут взагалі нікому не потрібні. Я не буду повторюватися, ви знаєте історію з переселенцями, да, їх доля. От. Але ж все, що там відбувається, воно все грає на руку нам, Україні, да, в політичному плані. От там
як живуть люди, які проблеми з шахтами, за рахунок чого вони там виживають. І все складається так, що люди вже проклинають і Путіна, і Росію. Але ж не всі. Ті, хто працюють на адміністрацію, ті, хто зі зброєю в руках воюють з Україною, ті, звичайно, так не думають. Пане Костянтин, у нас з вами буквально хвилина ефірного часу залишилась. Чи можна от так підсумовуючи сказати, що живучи на тимчасово окупованих територіях, парадами сит не будеш? Ні, це 100% сит не будеш, і ми будемо сити тільки тому, коли єдина Україна стане єдиною і повернеться Крим і Донбас, і всі це розуміють. І ми з вами все зробимо, щоб саме так і було. Подякували вам, пане Костянтине, за те, що ви були сьогоднішнім гостем нашого ефіру. Костянтин Ільченко, екс-керівник військово-цивільної адміністрації міста Золотого, був з нами на зв'язку. Наостанок хочу процитувати вам допис журналіста видання «Остров», учасника політичної підгрупи, тристоронньої контактної групи у Мінську. Зокрема, Сергій Гармаш написав: «У Донецьку парад, в опорних по коронавірусу лікарнях не вистачає апаратів штучного дихання, але численні глядачі товпляться на площі без масок і природно без соціальної дистанції. Ці покидьки з ДНР знущаються над людьми на КПВВ, мотивуючи це боязню коронавіруса, а самі влаштовують ідеальне середовище для його поширення. Природно – картинка для російського ТБ, де Пушиліна покажуть в одному часовому проміжку з Путіним важливіше, ніж здоров'я людей». Ось такий допис створив Сергій Гармаш. Для вас сьогодні працював я, Максим Бондарєв, також сурдоперекладачка Наталія Маленка. Побачимось з вами завтра о 19:20 в прямому ефірі, передача «Тема дня» і на хвилях українського радіо «Пульс». Любіть людей та думайте головою, бережіть себе. До зустрічі!